Високі бали на тестуванні і високі шанси стати студентом – не одне й те саме, якщо у виші є творчий конкурс. Про це заявляють громадські спостерігачі. Вони кажуть, часто на таких конкурсах на бюджетні місця витягують слабких абітурієнтів, а сильним, навпаки, занижують бали. У навчальних закладах натомість стверджують, що оцінюють рівень не знань, а здібностей. Творчі конкурси – це пошук талантів чи можливість для корупції, з'ясовував Максим Урлапов. Приймальна комісія столичного інституту журналістики. Сьогодні сюди приходять абітурієнти, які визначилися, хочуть учитися саме тут. Тому принесли оригінали документів. Бюджетних, тобто безплатних місць тут 80. Олександра за кількістю балів на 89-му місці. Але дівчина сподівається, деякі люди вище за списком понесуть свої оригінали до інших вишів. І вона таки стане студенткою цього інституту. Бали із тестів та шкільного атестата у неї високі. Але опустилася вона нижче за списком після творчого конкурсу. У нас була прес-конференція з Віталієм Козловським. Він нам розповідав свою біографію. Згодом ми писали статтю на тему «Шлях до успіху» Віталія Козловського. Було усне мовлення, тобто кожен абітурієнт висловлювався протягом 3-5 хвилин. Його висловлення записувалося на диктофон і згодом оцінювалися приймальні комісії. До творчих конкурсів найбільше претензій у громадських спостерігачів. Вони перевіряли факультети журналістики Києва, Львова та Харкова і фіксували випадки, коли конкурсні комісії ставили найнижчі оцінки абітурієнтам, які мали максимальні бали з тестування. І цим позбавляли відмінників можливості вступити на бюджет. Деяким же абітурієнтам із найнижчими балами з тестування раптом ставили високі оцінки. Особа на творчому конкурсі отримує 193 бали. Тобто це фактично відмовна оцінка за творчий конкурс. Але зовнішнє незалежне оцінювання показує, що ця особа не вміє писати, висловлюватись, не знає основних норм правопису тощо. Відповідно, яким чином можна було настільки якісно покращити свій результат – велике питання. Однак довести, що приймальна комісія завищує бали абітурієнтам за гроші, практично неможливо, нарікають громадські організації. Подасть людина апеляцію, їй покажуть лише її роботу. А ось до чужих доступ закритий. За законом це конфіденційна інформація. Проректор університету Шевченка запевняє, жодних зловживань в його виші немає. У комісіях були представники Національної спілки журналістів. А те, що оцінки з тестів інколи відрізняються від оцінки за творчий конкурс, це нормально. Творчий конкурс на спеціальну журналістику покликаний показати, чи є в людині здатності до журналістської роботи. Так? Тому що тести і атестат відображають рівень знання. А творчий конкурс в даному випадку показує здатність і наявність певних здібностей. Тобто це дві різних, скажімо, категорії властивості людини. Завтра останній день, коли абітурієнти ще можуть визначитися, де хочуть учитися, і принести саме у цей виш оригінали документів. Якщо цього не зроблять, на бюджетні місця їх уже не зарахують, навіть із найвищими балами. Максим Рлапов, Олег Костенко, Перший національний.